Заворушення на Сході фінансує колишній президент Янукович. Про це сьогодні заявив очільник адміністрації президента Сергій Пашинський. Доки силовики роз'їхалися неспокійними регіонами, він координує їх із Києва. Каже, сепаратистам перекрили вже не тільки світло і воду, а й гроші. Заблоковані рахунки, затримані кошти і таке інше, що це фінансує Янукович та його оточення, сидячи в Москві, через агентів впливу і через свої дочірні структури. Десятки рахунків заарештовано, вилучені колосальні кошти. Ну і ви знаєте, що це все проходить за гроші, ці всі масові, так сказати, мітинги. Що стосується пана Єфремова і пана Ахметова, у нас немає зараз прямих доказів, що вони мають відношення до фінансування. Більше того, я надіюсь, що їх слова про те, що вони хочуть жити в Україні, вони українські патріоти, являються правдами. До журналістів Пашинський вийшов разом із головним міліціянтом Аваковим. Той щойно прилетів із Харкова, розповідає, кого там затримали. Задержані в тому числі лідери сепаратистської харківської групи, в тому числі господин Логінов і цілий ряд інших товаришів. Серед задержаних багато цікавих персоналів, неожиданих для нас. Об этом буде время, ми скажемо позже. Пан Логвинов очолював організацію «Український Східний Блок». Ця абревіатура, кажуть, у міліції була на битках і шоломах тих, хто захоплював обладміністрацію, а потім трощив студію місцевого телеканалу АТН. Інформацію російського МВС про те, що Схід України заспокоїть американські найманці, Пашинський назвав маячнею. Навіть не варто коментувати. От американський шпигун, два американські спецназівці стоять перед вами.